Якщо ви час від часу замислюєтесь про міцність ваших стосунків між найближчими людьми, то ми зможемо допомогти вам розібратися, наскільки ж все занедбано. І допоможе нам у цьому Вікторія Панченко, яка вже є в нашій студії. Вікторія Панченко – коучиня. І, пані Вікторія, добрий день, пригощайтесь чаєм, і будемо говорити про ті стосунки, які повинні бути між найближчими людьми. Це можуть бути ваші родичі, так, чоловік, дружина, діти, і взагалі ті, хто оточують вас, і з ким вам доводиться жити кожного дня. Тож, доброго дня. Так, занедбані стосунки – це коли? Це що між вами повинно бути? Якщо ви вже починаєте замислюватись, то це говорить якраз про це, мабуть. Ну, таке цікаве слово – занедбані, так? І в мене таке сплило в голові про те, що ми робимо прибирання у себе вдома кожного дня або кожного тижня, так? Ми там про щось піклуємось більш ретельніше, про щось там забуваємо, якісь закутки. В голові у нас виходить те саме. Тобто це як привичка, так? Це ми звикаємо мислити в одному шаблоні, так, як нас навчили. І тому ця занедбаність з'являється тоді, коли ми можемо вмовити себе будь-на що. Ми можемо знайти виправдання будь-якому вчинку людини. Так працює наш мозок. Тут ніби ми з цим не можемо нічого зробити, але ми можемо тренувати свій мозок, ми можемо тренувати своє мислення, ми можемо прокачувати свої знання про себе. Пані Вікторія, це взагалі дуже цікаво, тому що зараз прокачують з усіх напрямків люди себе і звикли вже ходити на різні тренінги, там, на все, що завгодно. Але зрозуміти, як у вас в родині, чи це правильно, чи це добре все, чи так повинно бути, ніхто, крім вас, мабуть, не зможе це зробити, розібратися. Але є такі випадки, коли справді ми бачимо, що вже ситуація дійшла до такої критичної. Але людина себе постійно вмовляє, от як ви сказали, і думає, що все нормально. От на що треба звертати увагу? На які такі ситуації ми би хотіли зараз подивитися і виправити обов'язково? Ну, якби це була так порада, так, я би сказала, про що ти думаєш більший час свого життя або свого дня? Про що ти думаєш? Якщо ти зараз думаєш про те, що все погано, що життя не вдалося, ти живеш не з тією людиною, що ця людина тобі не до вподоби, що тебе дратує ця людина, то вона не з'явилася звідки лязь, щось відбулося. Десь от ця крапка відбулася, коли, ну така, точка невозврата, да? Крапка неповернення, але нам так здається. Ми можемо повернути, але через розуміння себе. Тому що там є така штучка, що ми отримуємо ні від людини, не від людини насправді, а на стратегію ми реагуємо. На нас не так подивилися, нам не так щось сказали. Нам не так філіжанку кави поставили, нам не так ввечері відповіли, чи втомлені ми, чи не стомлені. Для жінки є таким, ну це такий типовий у більшості випадків. Слово «любов» – це, можливо, там дивитися якийсь фільм, триматися за руку, купівля букетів, квітів, запитати в неї, як ти себе почуваєш. Для чоловіка це зовсім інший бік любові. Все проявляється у дії. Це якісь дуже конкретні дії, через які ми розуміємо, чи нас люблять, чи нас поважають, чи за нами піклуються. І коли втрачається оце відчуття безпеки, коли тобі дуже-дуже-дуже щось там відбувається, коли тобі погано. Ми можемо на такому тваринному рівні відчути, що це неправильно. Як би нас не вчили батьки, суспільство, ще щось, але на тваринному тлі ми відчуваємо, що це неправильно, що зі мною щось відбувається. А от ви добре сказали про жінку, так? Що жінці потрібно. Жінці потрібна увага і турбота. Ну це, якщо так, коротко, то так. З усього можна зробити такий висновок. А чоловікові, от ви кажете, конкретні дії. Що конкретно треба для нього зробити, щоб він подумав, не просто подумав, відчув ваше ставлення? Таке чудове запитання, я навіть не розраховувала на таке. Ви знаєте,
Ви запитали перед цим, був запит такий, як в моїй родині. То от коли я почала вивчати оці всі взаємовідносини, з чого починається конфлікт, з чого щось руйнується або не руйнується, і там була така приклад такий, якщо може там глядачам буде до вподоби, що для вас повага? Угу. Що для вас, як для людини, повага? Що для мене? Для мене це буде щось один, якийсь набір дій. Для вас буде щось інше. Також і для жінки, чоловіка. Для нього повага – це щось дуже конкретно я повинна зробити, щоб він зрозумів, побачив, відчув, що я його поважаю. Через щось. Угу. Недостатньо, наприклад, мені як людині, недостатньо, якщо скажуть: «Вікторія, я тебе люблю, Вікторія, я тебе поважаю», тому що я буду очікувати якісь конкретні дії. Ну, це, мабуть, для багатьох людей, тому що слова – це одне, а дія – і щось зробити треба конкретно, щоб ми це відчули, побачили. Так, ну, і от там звірочка з партнером йде, незалежно від того, чи це чоловік, чи дружина, чи дитина, чи батьки, чи це по бізнесу партнери, чи це ми там в колективі десь. І ми зчитуємо, що для кого є повага, любов, турбота. І коли оці конкретні дії ми отримуємо, нам добре. Ми розуміємо, свій розуміє. Якщо не отримує, о, щось тут не так. Треба якусь спорідненість знайти з тією людиною. Так? Тобто, якщо у вас, наприклад, спільна справа, ви щось робите, і ви очікуєте, що буде допомога так, від вашого партнера, нехай він буде по життю партнер, а він її не виконав, не зробив, і взагалі вважає непотрібним це, отут виникає конфлікт одразу. Так. А виникає конфлікт на тлі того, що ми не проговорили, що для мене є повага, а що для тебе є повага. Що для мене є чесність, а що для тебе є чесність. Що для мене є порядок, а що для тебе є порядок. Ну, шкарпетки там десь валяються. Так, так. То... Оці приклади зі шкарпетками, як би воно не було. Але колись мій син, якому зараз 20 років, так він дуже мені повернув голову так, в напрямку розвитку. Він сказав, я прийшла додому, кажу, що відбувається? Кажу, ти міг би там і сміття прибрати, і взагалі. А він каже, ма, а ти помічала, що ти приходиш додому і бачиш тільки те, що не зроблено, і не бачиш того, що зроблено. Це наш такий пресловутий фокус уваги. На чому ми заточені зараз? Ну, це допоможе, пані Вікторія? Допоможе прибрати шкарпетки? Ну, допоможе зробити решту? Якщо ми скажемо, ой, ти так класно, молодець, скільки сьогодні працював, а на шкарпетки не будемо звертати поки що. І я даю людині оту увагу, оту повагу до того, що вже зроблено. І я даю розуміння, що я тебе бачу. Що для мене важливо те, що ти робиш. А потім вже, коли людина це отримала, я можу сказати, ти знаєш, я хотіла би поділитися, що для мене порядок, що для мене шкарпетки прибрані – це про порядок, про увагу до моїх слів, до увагу до мого прохання про порядок. А він скаже, мама, ну не пхайся ти до мене, я вже дорослий, я можу сам собі вирішити, я буду в себе в своїй кімнаті робити те, що я захочу. І це круто, якщо дитина взагалі це сказати може, а не хряпне дверями і скаже, ти знаєш що, все, не заходь до мене. І це про особисті кордони, з чого все починається. Це про те, що, от ви сказали про конфлікт, конфлікт же ж також торкається наших особистих кордонів. Це коли щось відбувається, воно нас не чіпляє і ми на нього не реагуємо, а реагуємо тільки на те, коли чіпляють наші цінності, коли чіпляють наші інтереси, коли чіпляють наші особисті кордони. І якщо я кажу, що для мене важливо ці шкарпетки, і я можу пояснити, чому саме, тоді я вчу свою дитину, свого партнера до того, пояснювати, чому саме так зі мною відбувається. А якщо я кажу, я так хочу, це про що? Ну, про те, що мені все рівно, про що ти там думаєш собі, я так хочу. Угу.
І це вже насилля, це вже такі зародки мало насилля. Хто, ніхто, мабуть, не захоче з цим жити, так? Будуть відстоювати свої інтереси, свої права. Ну так, кожна людина, вона має право. Вона має право на відстоювання себе, своїх потреб, так, своїх особистих якихось там цінностей і так далі. Тобто ми усі повинні щось отримувати. Справді, конфлікти виникають дуже часто, особливо, якщо це, наприклад, найближчі родичі, які вміють надавити на дуже болюче щось. Да, да. І от вони давлять і розуміють, що вони роблять. І тут треба якось це зупиняти. Можливо, дивитися на інший бік цього конфлікту і зрозуміти, а що ж саме хоче сказати насправді людина. Вже вона хоче нас так образити. Можливо, це і не так. Ну, це таке питання, якщо дуже вузько і в рамках так програми, то отут декілька зараз сторін. Людина дійсно може хоче надавити, може хотіти надавити і зробити боляче. Це про таку лякаючу чесність із собою. Я зараз мовчу зі своїм партнером, тому що хочу його наказати. Та, нічого як там? Собі, а так, так дуже... І це така стратегія, і як у жінок, так і у чоловіків вона працює. Або я зараз якось не таким чином подала до столу, або чоловік прийшов, і я запитую, як справи, а він каже, нормально. І пішов там собі у ванну кімнату. Це про що? Ну, якась неповага відчувається, щось не дуже добре. Можливо, це стратегія, але ми, людина... Все одно непогана стратегія. Погана стратегія. Погана. Так, людина нічого не робить просто так. За кожною дією людини стоїть якась потреба. Ми таким чином щось показуємо. І показуємо так, як вміємо, так, як навчені. Угу. І якщо у мене немає іншої стратегії, я буду мовчати, або кричати, або швиряти, або буду казати, мені все набридло. Але якщо це не спрацьовує, якщо це не поліпшує відносин, якщо навіть після того, як я сказала, що мене так не влаштовує, але я ж не отримую нічого натомість. На мої слова я не отримую нічого. Я все рівно залишаюсь незадоволеною. Як я, так і мій партнер. І от тут доходимо до тієї крапочки, з чого все починається. Чого я хочу насправді? Чого я хочу насправді досягти своїми діями, своїми думками? Що я насправді зараз роблю з людиною? На які я болючі оці крапочки, на, та не крапочки. Там я, там можу, я можу так, вибачте, знаю своїх рідних і прожив з ними, і розумію свого партнера, і знаю всі болючі точки. Можна зробити так боляче. Це такий... Ну, це ж маніпуляція вже, так? Ну, ніж такий, ну він не добрий. От краще ж таким не користуватися. Чи може це єдине, що може зараз людині допомогти вирішити ситуацію? От на ваш погляд. Цим ситуацію не вирішити. А це приймається такий спосіб дій, коли мені треба щось зупинити. Наприклад, як насилля. І якщо мені треба його зупинити, я кажу стоп, я проявляю ту свою сторону дій, як в стресовій ситуації. Якщо людина розвивається і розвиває свій інтелект, і там вже трошки більше, коли мій намір зберегти стосунки, але я точно знаю про свої кордони, щось таке я знаю про себе, я вивчаю себе, починається розвиток стосунків з вивчення себе. Пані Вікторія, ну от ви сказали про те, що треба працювати над усім, так? Угу. І працюючи над стосунками, над тим, як ми будемо контактувати з найближчими людьми, ми зможемо вирішити будь-яку ситуацію. Але спочатку розбираємося в собі. Так. Що нам треба, які наші потреби. Ми все зараз розкладемо по поличках і допоможемо тим людям, які справді потребують уваги до себе, поваги, які не знають, що таке любов насправді, вони повинні розібратися спочатку в собі. Що це таке? Чого я хочу?
хочу, угу. як я до цього ставлюся, а потім вимагати вже від вашого партнера ставлення до себе, так, я розумію? Тож праця, у чому вона повинна заключатися? Над чим ви повинні працювати вже зараз? От ще поки що ви не вдома, наприклад, ви на роботі, але ви все одно в своїй голові пропрацьовуєте. Угу. Щоб прийти додому не з поганими намірами, з поганими думками, там, де твої шкарпетки, порозкидав тут і так угу. далі, а з чимось добрим, так. з позитивом, з приводом почати спочатку все. Можливо, для когось це буде добре. Ага, чи правильно я зараз зрозуміла ваше питання? Це про те, що коли я ще не вдома, так? Так. Туди мій фокус уваги. Яка я їду додому, да? З яким наміром я зараз заїду, відкрию двері і про що я скажу? Ну, для мене це відбувалося так. Я вчилася відкривати двері, так? Я вчилася відкривати двері і говорити, що я голодна, холодна і зла. З порогу. Що я... Так що допомагає, так? Так, треба допомагає. Так. Вони вже знають, що це не про них. Що я голодна, холодна і зла, бо це відбулося десь там. І вони кажуть, так може чаю там, чи що тобі потрібно? Бо коли я кажу, що я не знаю, що зі мною, мої рідні також не знають, що зі мною. Вони не зможуть мене підтримати чи допомогти мені. Ну, якщо прийдете, скажете, я голодна, холодна і зла, то зразу починають прибирати все. Чай носити. А дивіться, як я сказала, це знаєте про те, що коли я повертаюся додому, я дивлюсь у вітрини магазинів, а що зараз відбувається зі мною, який в мене погляд, які в мене очі. Я зараз йду додому, що я хочу собою зараз показати. Угу. Чи зараз мої очі випромінюють те, що я йду до близьких людей, що я йду в свою домівку, в своє захищене місце. Чи я розслаблена там? Чи мене ще не здоганяють думки, як там десь щось було погано. Угу. Про це треба не думати. Приславути фокус уваги, легко казати, що переключи, як. Там є дійсно маленький тумблер, над яким треба працювати. І там є щось таке важливе, коли він спрацьовує. Для чого це мені потрібно? Знаєте, дуже часто люди себе накручують. Вони ще не дійшли до порогу, але вони вже починають, ага, ось зараз ти так скажеш, а зараз ти на мене так подивишся, а я зараз так скажу, і все. Конфлікт ще не почався, але він у вас непогано таки розвивається. Так. Ось, тож, наостанок, дуже коротко, ми йдемо додому, і що ми робимо? От ви непогано сказали про себе, так? Про себе. Розповім, про себе. Можу, що я роблю? Я роблю так. Я йду додому, я вдихаю повітря, я дивлюсь навкруги себе, я дивлюсь на листя, на гілки, я дивлюсь у вітрини магазинів, яка я, що зі мною, який був у мене сьогодні день. Я йду і думаю про те, як я поставлю чайник, як я розповім про свій день. А я думаю про те, що де мій фокус уваги. Я згадую про те, що зараз, про що я думаю, туди йде моя енергія. І чи хочу я його зливати на те, що відбувається в моїй голові, те, чого може взагалі ніколи не статися, про ці страхи в голові. А чи я хочу зараз наповнитись енергією, щоб ще мати добрий вечір і підтримати своїх рідних та близьких. Ну ось так. Дуже дякую вам, пані Вікторія. Це дуже добрий такий посил, коли ми думаємо не лише про себе, а про тих наших найближчих людей. І тут найголовніше що? Найголовніше не зациклюватись на тому, що, ну, можливо, ви прийшли з добрими намірами, можливо, ви раді, щасливі і задоволені, а вас зустріли не так. Ну нічого. Можливо, вони ще не знають про те, що треба над собою працювати. А коли ви будете разом це робити, то все налагодиться і ваші стосунки будуть набагато кращими. Дуже дякую вам. Дали зрозуміти, що та як потрібно робити. Ну і, звичайно ж, хочеться усім вам побажати саме таких вчинків. Робіть те, що вам приносить задоволення. Зустрінемось за декілька хвилин.